Вітаю! Слово проти слова в ефірі телеканалу МТВ. І як завжди по четвергах ми обговорюємо в цій студії суспільно важливі теми і резонансні події. Як працює пілотний проєкт «Укрпошти», а саме пересувні відділення замість стаціонарних? Ця реформа торкнулася селищ, та чи задоволені жителі віддалених районів? І для кого це реформа, а для кого це справжня біда? Будемо з'ясовувати з гостями нашої студії. Оксана Коляденко, заступниця директора Донецької дирекції «Укрпошти» з розвитку мережі. Вітаю вас. Вітаю. Ірина Плавська, керуюча справами виконавчого комітету Нікольської селищної ради. Вечір добрий. Олена Калайтан, головна редакторка газети «Приазовський робочий», депутатка Маріупольської районної ради. Вітаю. Олена Велико-Іваненко, редакторка газети «Зоря Приазов'я». Вітаю. Тетяна Матросова, мешканка села Бойове. Вечір добрий. І Сергій Аксьонов, мешканець села Республіка, староста. Вітаю всіх ще раз. А крім того, протягом всієї програми з нами на зв'язку будуть жителі інших сіл, яких так само торкнулася ця проблема. А саме Новокраснівка, Малинівка, Мангушкальчик і інші. Отже, з 1 листопада на території Маріупольського району стартував пілотний проєкт пересувних відділень «Укрпошти». За цей час, як стверджують мешканці навколишніх сіл, вони жодного разу не отримали вчасно ані пошту, ані газети. Чому так сталося? З цього приводу в нас є сюжет. Давайте звернемо увагу на екран. Ще місяць назад в селі Малинівка працювало поштове відділення, але зараз воно повністю закрите. Незважаючи, що будова пошти доволі стара, тут справно топили грубку та листоноша обслуговувала населення. Вона вже довгі роки кожного свого клієнта в обличчя знає. Бувало, розповідають місцеві, їй доводилося працювати і понаднормово. А що не зробиш для вже майже рідних людей, тому тутешні називають її лагідно Алочка. Я виходила в 7 утра і приходила в 3, а то й полчетвертого. Дня. Это очень много, потому что в каждый дом надо заходить, давать пенсию, газеты. Может быть, как кто-то хочет выписать что-то или заказное письмо. Зі слів селян, нова поштова система їх не влаштовує. За 2 години вони повноцінно послуг не отримають. На додачу, в цьому пункті на колесах поки що немає прийому оплати комунальних. А листоноша заповнює необхідні папери на коліні. Такий сервіс підриває передплатну компанію періодичних видань. За роз'ясненнями телефоном зв'язуємося з представником «Укрпошти» Оксаною Коляденко. Як ваш мобільний домик за 2 години успіє обслужити таке село? Значить, во-первых, смотрите, не 2 часа, а 2 часа 30 минут. Это реформа на уровне страны, понимаете? Та девочка, которая приехала, она в этом не виновата. А местные жители начинают устраивать просто террор против сотрудника пересувного відділення. Це не годиться. Ми так теж, извините, работать не можемо. Не можуть або не хочуть. Для місцевих ще питання. І таке ставлення державного підприємства селяни розглядають по відношенню до себе теж як терор. Ну так, да, люди віддали государству по 40, по 50, по 60 лет своєї житті. Работаю. А теперь они никому не нужны. Село работает, производство есть, налоги платятся. За кому мы платим? За что мы платим налоги? Чтобы нас добивали или что? Я не понимаю вообще. Пусть нас нету 1500, но мы же живые еще тут живем. Мы же что нам, живыми залезть в могилу или что нам делать? От подписка вот і подписка зараз да, йде, ніхто не може. От я своїм родителям не змогла підписати. Я така от з паличкою, а родителям одному 79, другому 74. Я тут виросла, тут росла, я пам'ятаю 50-ті роки, як з бойового почту. Тут відкрили, радувались люди. Всі тепер, чим хуже, тим краще, тільки для кого не зрозуміло. Волання людей збентежили Нікольську громаду, тож її керівництво знайшло імовірні шляхи вирішення проблеми. Ми написали письма і в область, на Укрпочту, везде. Після вашого звернення ми написали 7 письма. Ми готові виділяти безплатно в кожному селі поміщення, щоб от це люди так не збирали. Зачем ці мучення? За 2,5 години вона не обійде Малиновку. А підписників тут дуже багато. Тому, хто міг, за підпискою кинувся до центральної пошти, що в Нікольському. І там утворилися величезні
величезні черги. Про це нам тутешні розповідають. Создавати такі огромні черги в інших відділеннях. Що за смисл, я не розумію взагалі. Яка боротьба з ковідом? С эпидемией. Начальника почты, это самое, министра то, культуры или почты, чем это заведет, тоже ногой под зад, и пустый театр не умеет работать. Почему-то если я не сработаю, меня выгоняли. Не только меня, я к рабочим человекам иду. А они, касса не прикасаемы, что хотят, то творят. Цікаво, що зарплатня голови Укрпошти набігає в сотнях тисяч. А ось утримувати поштарок на селі державній компанії невигідно. Ось такий виходить стрибок у майбутнє. Суть проекта. У нас в селах почтальоны на 0,1, на 0,2 ставки. При этом за каждого почтальона платится полный налог в полном объеме. То есть вот экономическая целесообразность – это вот такая, да? То есть 10 почтальонов по 0,1 ставки. У меня получается 10 налогов полноценных. Виходить, що на чолі стоїть грошове питання. Але як бути людям, для яких сільська поштарка надає більш комфортні умови, ніж пошта на колесах? Це питання обговорюють і на східці сіл Бойове, Республіка та Новокраснівка. Краснівка. Ми побували в усіх цих населених пунктах. Люди такого возраста, старшого покоління, ми дуже любимо читати газети. Але я їх не можу і виписувати, я вже боюсь, тому що мені її ніхто не принесе. Квитанцію виб'ють на 24 копійки, а 8 або 10 гривень заплати. А за що? Вот, за що, непонятно. Ось під'їхала поштова машина і в центр села Республіка. Миттєво людей набралось, як оселедців у банці. Наживо бачимо, як марину народ у чергах. Тому староста села виходить з пропозицією до Укрпошти. Люди остаются без почты, остаются без тех газет, которые выписаны уже. Вот это первое. А второе, даже люди на сегодняшний день уже говорят, зачем нам та почта, которая приходит позже. На сегодняшний день мы потеряем услуги по доставке газет и нашей газеты районной, и других газет, которые Приазовский рабочий выписывает. Предложение остается так, чтобы наша почта работала, и здесь була повна ставка почтальйона. Наостанок місцеві дорікають, що їм не личить за газетами та пенсіями бігати, як собачка за кісткою. Вони хочуть комфорту та поваги. Два часа мені треба отримати, а я з 200 давлением напилась і пішла. Місцеві нам розповідають, що будуть і надалі відстоювати свої права на отримання якісних поштових послуг. Бо вже були прецеденти, коли літні люди не притомнили у чергах за виплатами та газетами. Оксано, давайте розберемося для початку, що являє собою цей пілотний проєкт «Пересувні відділення Укрпошти». Доброго дня ще раз. Я хочу сказати, що трішки вирвано з контексту те, що прозвучало. Те, що ми побачили в сюжеті, так? Поясніть тоді, що вирвано не з контексту так. І коментарі по суті проєкту, і коментарі жителів трішки. Я розумію, що була така дуже активна... Саме ви, власне, кажете, ваші коментарі, так? Так, так, наші коментарі. Тому давайте розкажу трошечки спочатку також всім, що таке, що представляє собою проєкт «Пересувне відділення». «Пересувне відділення» – це проєкт, який націлений на те, щоб стати ближче до людей. Саме ця суть проєкту – стати ближче до людей. Чому? Тому що, наприклад, на території Донецької області 663 населених пункти, які попали під цей проєкт. Тобто жителів менш ніж 1200 у даному населеному пункті. І можу сказати, що ці люди у більшості своїй, вони побачили покращення і вони побачили, що пошта приїхала до них. Що до кожного змогла приїхати пересувне відділення, у якому є товар, у якому є газети, у якому є підписка, яке привезло пенсію. Тобто, якщо раніше до цього села приходила листоноша із сусіднього села, яка охватувала по зоні обслуговування декілька населених пунктів, розумієте, що вона могла принести людям? Вона могла принести пенсію та декілька газет.
Ну, добре, якщо вона брала ще трішечки там якогось товару. Розумієте? І люди на самому ділі, вони дуже раді тому, що ми до них нарешті приїхали. Тому основна мета цього проєкту – це стати ближче до людей, модернізувати відділення зв'язку, тому що ті відділення, в яких в нас знаходяться іноді наші співробітники і обслуговуються клієнти, ну, вони просто не піддаються ніякому описанню, тому що там вже просто неможливо робити ніякі ремонтні роботи. Люди знаходилися без води, без туалету, без інших послуг, без опалення. Тому, скажімо, це покращення і для клієнта, і це покращення і для співробітника. А знов для співробітника таки, яке ми покращення? Для співробітника покращення, розказую, в нас тепер, скажімо, ті співробітники, які обслуговували населені пункти на півставки, на 0,3 ставки, на 0,1 ставку, тепер такого нема. Тобто тепер мобільна бригада. Звільнені? Мобільна бригада, звільнення? Яка їздить у мобільній бригаді начальник відділення, листоноша та супроводжуючий водій. Всі працюють 5 днів на тиждень і всі отримують повну ставку. Тому для людей це покращення. Тому що якщо раніше листоноша отримувала 0,1, 0,2, 0,3 ставки, то наразі вони отримують повну ставку і за весь свій робочий тиждень вони по графіку їздять по селам і обслуговують населені пункти. Графіки, я можу точно вам сказати, що по населеним пунктам, які ви мені обозначили, так, по переліку, графіки по населеним пунктам майже співпадають з тими графіками, по яким працювали раніше відділення. Тобто, якщо раніше працювали середа-субота, наразі вони працюють четвер-субота або вівторок-субота. Тобто населені пункти достатньо великі, їм виділено 2-2,5 години 2 рази на тиждень. Хочу тоді спитати жителів саме от цих сіл, чи згодні ви з пані Оксаною, що це покращення? Совершенно будь ласка, в мікрофон, будь ласка, відповідайте. Совершенно не согласна я з цим. От зразу почну по порядку. Діло в тому, що почта, задача Укрпочти – доставити людям пресу. Ну не надо мне макароны, колбасу, как они нам обещали. Не надо, для этого есть супермаркеты. Нам этого не нужно. Нам главное вовремя, привезите мне посылку, пенсию, чтоб я пошла заплатила коммунальные услуги. Так как у нас народ очень пенсионного возраста, это раз. Второе, вы сказали, что вот... А скажите, раньше вы вчасно все отримывали? Посилки, да, все, пенсію. Нам девочка, почтальон или заучка, нарікань она позвонила, и сказала, я иду, спокойно пришла, получила и все. А этот раз вот мы получали вообще на колени был ветер, дождь, снег, ну как вот можно? Микрофон, будь ласка, до себе. Сергію, ви хотіли доповнити, я бачу. У вас є інший мікрофон, не треба брати, у вас... Є. Вам почепили мікрофони. Дякую вам. Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній день почта Укрпочта немножко лукавит. Вот. Лукавит в чому? В тому, що приблизили к людям услуги. Перше, я скажу. У нас було, да, дійсно, Укрпочта права. У нас було 3 почтальйона на 1080 жителів. 4 населенных пункта. В одной было 0,25 ставки, в одной 0,5, а в одной 0,75. На сегодняшний день мы выходили с инициативой оставить нашего почтальона, уберите эти все ставочки, если вы платите. Мы тоже работаем, знаем, что такое платить налоги. Оставьте эту ставку, полторы, одну ставку оставьте, и пусть человек обслуживает наши 4 населенных пункта. Не проблема. Ми... Я можу зразу відповісти. Зараз я зараз вам звісно, ми извините, я этот вас. Самый. І ще що, док. Ви говорите, що ми вам предоставляли за 1 гривню помещення наше, которое использовались под почту. Никакой аренды никто не брал. На сегодняшний день эти же, вы говорите, они там не годятся и так далее. Вы опять лукавите. Я говорю, эти же помещения вы сегодня используете в целях приема граждан. То есть приезжает ваш автомобиль,
Девушка заходит к нам, там, где работали наши, заходит и обслуживает наше население. А вторая девочка, вы извините, она молоденькая, я всех девчат знаю, Марина, ну, вы извините, ей хоть лыжи, хоть сани дайте, хоть, она за это время, за два часа, которые с нами график никто не согласовывал, с нами график никто не согласовывал, ни по одному в селу, вы сами график свой придумали и так далее. Эта девочка, ей хоть что дайте, хоть автомобиль, хоть она просто не успеет, у нее на это времени не хватает. Поэтому на сегодняшний день наши люди остаются без почты, без прессы, которую мы сейчас, сегодня была почта, мы опять половину прессы забрали и помогаем вам ее разносить. Ну, це не наша робота. Оксано, і второе, графік? Я хотів закінчити. Давайте закончу. Ми поговоримо стосовно ось графіку, так? Ви хотіли відповісти, чи коректно він продуманий? Дивіться, графік встановлюється, виходячи з розрахунків. Тобто ми не просто взяли і вирішили, що в населеному пункті потрібно знаходитись два рази на тиждень, да, або три рази на тиждень, або один раз на тиждень, а також скільки часу там потрібно стояти. Є розрахунки технологів, є методологія, згідно якої це все розраховується і вже встановлюються графіки. Також, коли ми встановлювали маршрути, ми також дивилися на те, щоб в повній мірі, скажімо, охватити ті населені пункти, так, які знаходяться рядом. Тому, скажімо, ну, знов-таки, ви кажете, ми з вами не обговорювали. Не обговорювали. А скажіть мені, будь ласка, а що ми повинні були обговорити? Время хоча б. Час. Время. За 2,5 часа. У вас мікрофон, якщо... Тисяча чоловік. Як можна обслужити, прийняти комунальні услуги і видати в той же час? Ви знаєте, це треба роботом бути. Щоб і видавати пенсію, і обслужувати людей. Треба правильно посчитати. І роздати по газеті. Так ще ж, да. Вона пішла роздавати, навіть, к примеру, як ви говорите. Ну, вона ще половина тут її оставила. Тому що люди тут ще добирають. Ми не согласні з цим. Время ніхто не считал, не знаю. Хто там такий крупний спеціаліст читав це? Так, ну, время очень, а нас такі не давайте, за, давайте вислухаємо до Ірину. До обіду приймає комунальне, після обіду видає пенсію. Пані Тетяна, дякую які, за які у вас побажання стосовно часу обслуговування? Ну, можна. Так. Вони можна є? Увеличить. Ну, до скольки? Ну, наверное, вот пусть приезжает там с 9 и до 2 часов дня или до 3. Ну как можно, как? Люди микрофон не отдавайте, если вы будете. Люди все пенсионного возраста. У нас работающих нет, так как производственных мощностей нету в селах. У нас одни пенсионеры. Вот она с палочкой, кривенькая, хроменькая, но ей надо прийти и оплатить, потому что гаджета у них нет таких, по которым можно оплатить коммунальные услуги. Вот не, давайте, не должна она приходить. Смотрите, можно я, Ирину. Я можно немножко добавлю. Не значит, давайте, смотрите, я можно буду отвечать пытания. На каждый вопрос. Я отвечу вам на русском языке. Я услышала, что вы плохо по-украински понимаете. Смотрите, значит, мы обратились тоже к жителям со следующим моментом. Пуск как раз, да, 1.11 по Мариупольскому ОТГ наложился с пиком по болезни, по ковиду. У нас очень много было заболевших. У нас сейчас еще не все восстановились и не все вышли, к сожалению. Поэтому какие-то бригады были не укомплектованы, да, да, поэтому мы обращались к жителям. Сказала. Да, поэтому мы обращались так к жителям. Меня взяли прямо с улицы, это нормально. Ну, что значит прямо с улицы? Знаю, человек официально устроен сказала. На работу. Ну, что значит прямо с улицы? Давайте спочатку. Без официального оформления никто не работает. Поважати думку. Я можно отвечу на вопрос? Ну, вы уже відповіли. Нет, не совсем. Работа бригады организована следующим образом. Приезжает в точку стояния, там, где есть у вас помещение. Да? В точке стояния находится начальник отделения, листоноша с водителем, пошла или поехала, как позволяют у них ходовики и проходы. Они эту схему себе рисуют.
и знают, куда они едут. Они знают, где со старостой коммуницируют. Староста подсказывает, где лежачие, где бабушки, которые не могут прийти. Не надо бабушкам к нам идти. Бабушки все покидали и побежали смотреть на передвижку. Понимаете? Не надо. Пускай бабушка дома находится. Значит, мы даем номера телефонов начальников отделений и листонож. Мы связываемся, когда едем. Если этого еще не происходит, значит, вы нам об этом говорите. Мы это выстраиваем. И когда начальник отделения едет в конкретный населенный пункт, он прозванивает бабушку, говорит, мы вам сегодня везем пенсию, готовьте, пожалуйста, квитанции. Мы вам сегодня там следующему везем, да, вы тоже готовьте, пожалуйста, квитанцию. Правильно должна работать вот так бригада. Она на сегодня где-то еще сбивается, да, во-первых, за счет того, что я вам еще раз говорю, люди поболели. Мы забираем людей из других отделений почтовой связи. Мы распределяем по одному человеку, соединяем где-то немножко маршруты, чтобы первое, что сделать, успеть выплатить пенсию. Потому что пенсия – это наша основная миссия. Укрпочта – это национальный оператор, который не имеет права не выплатить пенсию. Мы зрозуміли. Давайте предоставимо усім слово, пані Ірино. Я представляю Нікольську селищну раду і хочу додати. От я підтримую нашого староста, який сказав, що наша пошта трошки перебільшує. Так от я хочу сказати, вона не трішки перебільшує, вона сильно перебільшує. Тому що вони, по-перше, не виїжджали на місця. Люди до нас зараз у селищну раду звертаються майже кожного дня. Ще жодного дня не прийшла вчасно пенсія, не прийшла вчасно преса. І я хочу сказати, от ви говорите самі, що дзвоним бабушці, вона готує квитанцію. Яку квитанцію може готувати бабушка, якщо у неї в селах немає інтернету? Ви знаєте, яка пенсія у нашого сільського населення? 2,5-3 тисячі. Як, за який інтернет? 300 гривень стоїть інтернет, можемо казати бабушку. В неї телефон мобільний, який ще 2000 року образця. Ви розумієте це чи ні? Вона ні з ким не може зв'язатися. У неї одна надія на цю пошту в селі. Населення у нас там на 80% всі люди похилого віку. І маючи таку пенсію, вони не в змозі поїхати. 50 гривень стоїть квиток до селища Нікольське, де вони зможуть, де є банки, банкомати, де вони зможуть отримати цю пенсію, де вони зможуть заплатити усі платежі, вони не в змозі своєї пенсії таке зробити. Тому у них одна надія. Нікольська селищна рада не виступає проти реформи. Ми підтримуємо реформи всі. Але ці реформи повинні працювати, як ви самі її прозвали, для людей. Для людей. От, розумієте, от люди вважають, що їх село гублять. От так, на корню гублять, тому що цим людям потрібно якнайбільше приділяти уваги все. Як ви, от ви, опять же, здорово говорите, що ви поліпшили життя своїм листоношем. А скажіть мені, будь ласка, в селі на 1000 чоловік населення, 500 будинків, у вас, незважаючи на те, що ковід, у вас повністю приїхала заповнена бригада, то є 3 чоловіка, водій і 2 листоноші. Як вони в змозі обійти, навіть просто зайти у будинок, де ці бабушки знаходяться і все. І потім, а скажіть, куди вони у вас ходять в туалет? Це ж так, село, це ж не місто. Дякую за вашу думку. В нас є телефонний дзвіночок, який нам треба прийняти. Вечір добрий. Добрий вечір. Ви в прямому ефірі, слухаємо ваше питання. Хотіли сказати, що я, наприклад, живу в місті Маріуполі, в самому місті. И я за то, чтобы работали почты. Я плохо хожу ногами. Другой раз плохо чувствую. И ко мне приходит почтальон, которому очень благодарна. Она забирает у меня за квартплату, за все оплачивает и привозит. Как можно, чтобы не работали почты, а банкоматы? Туда только приходишь, мотаешь нервы. Вот получать мне субсидию, это как, понимаете... На голову грязь меня вылили. Так мне эти банкоматы, любые. Я за почту, и большинство стариков, в том числе я старуха, за почты. И не убирайте хотя бы это у нас. И не отбирайте. Дякуємо за вашу думку. І в нас зараз
З нами на зв'язку знаходиться наш кореспондент Дмитро Гриценко і поряд з ним жителі сіл Маріупольського району. Дмитре, вечір добрий. Вам слово. Розкажіть, що думають жителі селища, які зараз присутні на нашому майданчику з приводу ситуації, яка склалась? Добрий вечір, студія. Вітаю, шановні глядачі. Так, дійсно, сьогодні в нас на майданчику мешканці селищ, які на власному досвіді дізналися, що таке оновлена реформа від Укрпошти. І зараз ми у них дізнаємося, що вони з приводу цього думають. Добрий вечір. Назвіться, будь ласка, скажіть, звідки ви і що думаєте стосовно оновленої реформи? Я Ярко Ванеля Михайлівна, житель села Малинівка. Селище у нас дуже велике. У нас проживає 800 жителів. У нас 300 пенсіонерів, які 30 із них являються інвалідами. Представте собі, що таке людина-інвалід. У нас базове підприємство, у нас працюють 200 робочих. Це великий животноводчий комплекс, ну і мехотряд, який займається сільхозроботами. Ці всіх людей лишили періодики, лишили проплат. І тому ми не згодні з такою реформою. Я не знаю, можливо, хтось її підтримує, але ця реформа дуже зашкоджає життю наших населених пунктів. Населені пункти дуже великі. У нас наше селище, воно дуже скомплектоване, багато двохетажок. Там дуже запутатися, дуже важко. І тому ці дівчатка-почтальйони, вони не зможуть за цей короткий час обслужити. Ми дуже просимо, верніть нам наше поштове відділення, верніть нам нашу Аллу Климчук. Вона прекрасно справлялася, допомагала всім жителям нашого селища. Тому ми не згодні з цією реформою. Верніть нам наші поштові відділення. Я вас дуже прошу. Розкажіть, будь ласка, з якими проблемами ви наразі зіштовхнулися під час реформи мобільної станції Укрпошти? Дуже велика проблема – це проплати всіх квитанцій. Ось я сьогодні зайшла до магазину. Нафтогаз обслуговує Укрпочта, квитанції Нафтогазу, вони розносять. Але всі квитанції лежать в магазині на прилавку. Ви представляєте, що буде з отими дідусями, бабусями, яким треба вже проплатити за Нафтогаз. Це вже вони вчасно вже не проплатять. Пішла пеня, пішли неприємності, немає оплати, а зараз то ціни ростуть не по дням, а по часам. Тому це велика, страшенна проблема. Друга проблема – це періодика. Мій чоловік говорить, а нащо мені газета, якщо вона прийшла за 26 листопада? Нащо мені ця газета? Вона мені не потрібна вже. Мені треба періодика сьогоднішня. У нас робочі люди, вони не можуть прийти до пошти, вони працюють весь день. Пенсіонери теж ходять дуже погано. Нам треба, щоб наші газети нам додому приносили. І ми не можемо виписати газети. У нас селище практично відказалося від підписки. Стосовно цього ми з вами поспілкуємося так у другому. У нас проблеми. Великі проблеми, дуже великі проблеми. Тому ми просимо тільки нашу пошту вернути. Вернути в селище таке велике село. Нам дуже жалко цих дівчаток, які працюють тут. Дуже їх жалко. Тому що вони не встигають. Вони при всьому своєму, самому швидкому темпі роботи, вони не встигають обслужити все селище. Половина людей не обслужують ні періодикою, ні проплати, ні квитанції, нічого немає. Зрозуміло, дякуємо вам. Давайте дамо можливість висказатися іншим нашим учасникам. Добрий вечір. Назвіться, добрий, будь ласка. Добрий вечір. Шаян Надія Володимирівна, село Новокраснівка, Маріупольського району. 20 лет я работала председателем ветеранской организации. И всю подноготную я каждого пенсионера знала и знаю и сейчас. Но в связи с реформой этой, это страшное дело. Первый день, когда приехала эта мобильная почта наша, дождь идет, людей полно, красная зона, и люди должны стоять, кто пенсию, кто газету взять, кто подписаться на газету. А зачем нам нужны газеты, которые не приходят? Значит, во вторник, в среду раньше Татьяна работала, и в субботу газеты проходили вовремя.
В связи с тем, что почта приезжает во вторник, они, значит, во вторник газеты нет, они в пятницу приезжают, за неделю прошлую привозят нам газеты. Зачем такая? С приводу газет мы еще поспілкуємося у іншому включенні. Значит, у нас более 130 газет за репрезовые выписывают, и Приазовский рабочий выписывает. Татьяна наша, которая работала завпочтой, всегда вовремя, она добросовестная, честная, справедливая, всегда обслуживала всех пенсионеров вовремя. И если понадобится, и лекарства принесет, и газеты принесет, и продукты первой необходимости, которые, и пенсию тоже. Оно более 100 человек получали пенсию по ведомости почты. Дякую. Дякую вам. Проблематика зрозуміла. Добрий вечір. Меня зовут Лариса Петровна Иванина. Я с села Новокрасновка, с Надеждой Владимировной. Крик души у нас, конечно, тоже. Мы очень просим вернуть нам почту. Даже, ну вот, при всем желании, мы не против этих девочек. Этих девочек никто не обижал. Мы просто боль души смотреть жалко на этих пожилых людей, которые приходят за этой газеткой, за пенсией. Пенсию, да, некоторым очень стареньким людям привозят, а остальные время закончилось, и до свидания, уехали. Вот, эти девочки сидят тоже на корточках, на заднем сидении, там сзади багажник заполнен продуктами, посылками, там все. А здесь дверь открыта, она сидит на сквозняке, выписывает эту квитанцию, заполняет, люди оплачивают ей коммунальные услуги, а другая там пенсии пытается выдать. Вот. И я не скажу, что им мед работает, что они там, девочки, прям справляются, и что им так прекрасно, и что они за эту прям работу будут держаться. Нет, за доставку люди входит в газету, в оплату за доставку, а люди должны приходить за этой газеткой. Все, Сберкассу убрали, почту убрали, аптеки нет, Дом культуры тоже закрывают, школу тоже реформируют. Что это за реформы, которые далеко от людей? Где же эта близость к народу? Никакой близости мы не видим. Дякуємо вам. Ну що, студія, от такий настрій вирує на майданчику. Люди не дуже добре сприйняли, м'яко кажучи, реформу. Передаємо вам слово. Так, дякую, Дмитре, вам. Ми почули від мешканців цих селищ, що вони не знають, чи будуть оформлювати переплату на газети. І в мене питання до редакторів: коли починається передплатна кампанія і чи не призведе такий стан до її, власне, зриву передплатна часткового? Кампанія, вона почалася... В мікрофон, будь ласка. Передплатна кампанія, вона почалася наприкінці вересня. Да. Начиная еще до начала пилотного проекта, к нам начали обращаться люди с опаской, зная, ну, о том, что у них уберут почтальонов, и они уже спрашивали, как же нам будут доставлять газеты, пенсии, и как мы будем оплачивать коммунальные. С этим вопросом я обратилась в Донецкую дирекцию Укрпочты, непосредственно к Оксане Николаевне. На это мне дали статью. Эту статью мы опубликовали в газете. Когда мы ее прочитали, мы, конечно же, успокоились. Я кратенько вам отсюда немножко прочитаю. Микрофон. Здесь написано, что, как Оксана Николаевна сказала, штат персонального відділення, він состоїть із водія, листоноші і начальника відділення. Поки начальник відділення залишається у точці, это, ну, либо предоставляет староста, либо это почтовое отделение, листоноша и водій, вони пересуваються по населеному пункту. И вони доставляють пенсии, газету, вони полностью они подписывают людей, принимают у них квитанции. Это все происходит, ну, как в идеале это должно происходить вот так, как здесь написано. Дальше. Точно так, как Оксана Николаевна говорит, не поменяются графики. Дальше.
Укрпошта й надалі буде доставляти газети та журнали. Оформити передплату можна буде у точці обслуговування і у листоноші. Листоноші теж... А скажіть, у вас вже впали показники передплат? Звісно, звісно. У нас тираж газети около 3000. Ну, вначале ми не можемо ми предугадати і предусмотреть, скільки у нас буде. Но несколько лет подряд у нас уже тираж газети около 3000. Сейчас вы слышите сами, люди звонят, ежедневно звонят, и все говорят о том, что мы просто не будем подписываться, потому что мы ее получать не будем. Зачем нам нужна газета, которая приходит либо через 2 недели, либо через 3 недели. Вот сейчас случай в Мангуше, в четверг, в среду мне звонят и говорят, приезжает почтовое это отделение, они оставляют в Камышеватке нашу газету, ну, соответственно, 20 человек нашей громады или Карчикса не получили газету. Дальше. Сегодня ко мне пришла... Я можно задам вопрос? Нет. Ко мне пришла, я вас не перебивала. Ко мне пришла, пришли сегодня из Федоровки, жительница Федоровки. Она говорит, за ноябрь мы получили 2 раза зарю Приазовья. Точно так же они получили приазовские рабочие. Раз в тиждень? Нет, 2 раза. Два рази на тиждень. Люди отримали 2 рази в місяць. В місяць. Здесь у мене є і фамілії. Теперь она говорила за приазовский рабочий, она говорила за газету «Мариупольский портовик». Она говорит, я ее выписываю, я спрашиваю у листоноші, де моя газета. А вона спрашивает, мені її не надали. Як це не надали? Я не знаю, с чем ездят ваши листоноші. Она говорит, я сама вижу, что написана моя газета. Мені її не надали. Чи є такі випадки? Еще, я не... хочу ще сказати. По договору у нас написано розповсюдження періодичного видання за передплату. Це обробка замовлення, експедирування, перевезення та вручення передплатнику. Ви красиво розказуєте, але на самом деле це ж совершенно по-другому. Хорошо, я відвечу. Значить, смотрите. Те данные, о которых вы говорите, это данные прошлого месяца. Мы с вами много времени потратили на то, чтобы обсудить этот вопрос в телефонном режиме. Я давала вам эту всю информацию по Камышеватому. Каждому, вот абсолютно старости, я готова и даю свой телефон. Каждый староста ко мне обращается, ко мне звонят жители. Вот вполне серьезно говорю, запустились 7 точек базирования, 60 передвижных отделений почтовой связи, 60 автомобилей, 60 бригад. На первом этапе где-то вот такая притирка шла. Почему? Потому что бригада едет, они не знают улиц, нет названий улиц, нет номеров домов, понимаете, это усложняет работу. Они выучат сейчас свой участок, и они это будут делать. Первый месяц вот такой адаптации, да, это есть. И поэтому мы всем жителям говорим, пожалуйста, немножечко надо помочь нам и подсказывать, понимаете, а не говорить почтальонам, да, что мы не будем вам говорить или не будем размещать номера домов. Это первое. Я рада, если это так, но я правда получаю обратную связь тоже от своих бригад, которые приезжают и говорят, что нас там чуть не побили. Мы просим, дайте нам, пожалуйста, схему, дайте нам номера домов, а нам говорят, не надо, вам надо, выходите, считайте. Есть такое, к сожалению. Я не говорю, что конкретно у кого-то из вас, но это присутствует, правда. Поэтому мы просим немножечко набраться терпения. Пожалуйста, все выстроится, все будет. Если они сейчас не успевают, они научатся, будут ездить и будут возить. Мы тоже заинтересованы в том, чтобы была подписка. Мы тоже ее ждем, да, и практика показывает, что после 10 декабря начинается самый пик. То есть еще немножко не раскачалось. Поэтому мы тоже ждем, что все будет нормально, и мы будем нормально с вами сотрудничать. Оксана Николаевна, да. Но вы же понимаете, вот вы сейчас, вот вы осознаете, что вы сорвали нам подписку? Нет, мы это не делали. Не делали? Нет. А кто же сделал? Если люди, это не наши слова, это сейчас вам говорят жители сел, они говорят и мне, и они говорят и вам,
о том, что они не будут подписываться. Я могу вам сказать другую информацию. Я тоже общаюсь каждый день. Вот каждый день со всеми 60 бригадами мы общаемся, у нас выстроен канал коммуникации. И я имею обратную связь. Мы точно так же обеспокоены и точно так же задаем вопрос бригадам. И нам бригады дают такую обратную связь от жителей. Жители говорят, мы подождем декабря. Мы подождем пенсию декабрьскую, мы подождем декабря. Сейчас у нас другие хозяйственные расходы, они на декабрь мы планируем делать. Подписку. Не слышали мы таких этих самых, а вот такие это вот на моих глазах было. Подходит жительница и спрашивает, она получает там 5 или 6 изданий всяких, подписывает. И она говорит, нет, вот газеты «Здоровье» там или еще какое-то. Она говорит, нету. Так вот грубенько отвечает, нету. Она говорит, а к кому ж мне обращаться? Она говорит, это самое, это не ко мне, это ваши работники. Вот прежде чем было поставить, вы понимаете, у нас есть такое свойство. Когда что-то хорошо у нас работает, его обязательно надо порушить. Обязательно. Работала девочка, и не надо было этой мобильной бригады. Она за копейки работала. Все успевала, и коммунальные принимала, и пенсии выдавала, и почту, и подписывались. И все, мы все старались для нее, чтобы было это как, потому что мы хотели сберечь это. Надежда, Надежда Владимировна, да, я правильно говорю? Нет, я Татьяна Егоровна. Вот, извините, я не знаю, кто придумал этот пилотный проект, и кто над ним думал. Это просто издевательство над людьми. Этот пилотный проект совершенно не продуман. Ни по времени, ни по качеству так, дякуємо, обслуживания. За вашу зачем нам думку, було пані Тетяно. Бензин. Дякуємо, бензин. Дякуємо. Сергій, коротенько, будь ласка, коротко, ваша репліка. Коротенько. Так, коротко я скажу. Так. Значит, у нас я выступал с предложением опять Субпочта. Я с вами общаюсь каждый день, общаюсь с мобильной бригадой и сегодня тоже, и с водителем, которому вы говорите водитель, а на сегодняшний день водитель мне говорит, что вы ему запрещаете ездить, что девочка должна бегать ножками. Ради бога, ваши работники, но какая логистика, я не пойму у вас, если вы одновременно ездите, например, в Тополинное, в республику или и в Новокрасновку. То есть нельзя ли на округе работать тот же самый, обслуживать те округа, только по времени, чтобы это было больше времени, чтобы людям вы предоставляли больше услуг. Работайте по округам, общайтесь с нами, общайтесь с Селищной Радой, работайте, наше предложение есть, мы вам предоставим бесплатно, пожалуйста, помещение вам надо, работайте, все предоставим. Услуги какие вы предоставляете, ради бога, предоставляйте. Чем больше услуг вы сделаете населению, тем лучше. Но от нас можете работать по округам, и в округах не одно село входит в округа. В округа 4, 5, 6 сел входит. По округам, посмотрите логистику свою, предложение наше, пересмотрите. Так, давайте послухаємо Олену Калайтан, головну редакторку газети «Приазовський робочий». Скажіть, чи багато передплатників у вас у селах і чи наразі зривається передплатна кампанія? Ну, наша аудитория подписчиков – это почти как у «Зари Приазовья» весь тираж. Это аудитория по району. Основная аудитория у нас в Мариуполе, конечно. Но и здесь каждый подписчик нам дорог. Вот сейчас, на сегодняшний день, я попросила наш отдел рекламы посмотреть статистику. Она печальная, потому что по сравнению с 2021 годом, в 3,5 раза, пока меньше мы набрали тираж подписки по району, по селам, поселочкам, чем мы набирали в 2021 году. Но я надеюсь, что в декабре все-таки, вот после пенсии, и мы ожидаем, что в следующую среду, сегодня наши журналисты были в Касьяновке, посмотрели там ситуацию, там с большим опасением ожидают приезда мобильной бригады на следующей неделе, потому что будет пенсия, будет подписка, будет все, и они говорят, не знаем, как справимся. Ожидаем, конечно, в декабре, что немножко ситуация исправится, но пока, конечно, реформа идет тяжело. Но всякая реформа идет тяжело, какая бы она ни была. Я не знаю, Елена участвовала тогда или нет в нараде редакторов с Игорем Смелянским, с генеральным директором Укрпочты. У нас было онлайн-совещание редактора всех украинских газет. Мы почти 2 часа говорили со Смелянским. И из этого диалога я тоже участвовала в этой нараде. Я еще возглавляю нашу Донецкую областную организацию журналистов. Из этого совещания я для себя сделала вывод, что реформа неизбежна, неотвратима. И Игорь Смелянский настроен решительно в этом плане, поэтому...
как бы то, что мы говорим, верните почты, я сомневаюсь, что реформу кто-то вернет вспять. Поэтому в этой ситуации наш путь – это искать взаимодействие и пути решения этого вопроса, чтобы максимально пройти подписку эффективно, иначе мы потеряем наших читателей. То есть все равно мы придем к тому, что это будет обслуживание этими мобильными бригадами, но нужно действительно пересмотреть график, нужно пересмотреть время работы, может быть, действительно это целый день в каком-то одном населенном пункте, конечно. Чтобы эта мобильная бригада успевала оформить подписку, успевала оформить платежи, а следующий день был бы уже в каком-то другом населенном пункте. Для нас, как для приазовского рабочего, который выходит в среду и пятницу, конечно, оптимальными были бы дни среда и пятница, но я понимаю, что в каждом селе приехать именно в среду и пятницу может быть не получится, но желательно, чтобы это было. По откликам наших читателей нет, слава богу, сейчас отзывов, что кто-то получает газету за неделю или за две пачкой. Вот. А хотели бы люди, чтобы газету приносили на дом. Ну, опять же, тут надо лишь бы добавлять в мобильные бригады еще сотрудников, которые будут с газетой идти и разносить ее, увеличивать время работы. Но действительно, люди рассчитывают на то, что газету принесут домой, потому что очень многие просто не могут прийти на почту, не могут прийти к мобильному пункту и забрать газету. Оксано, чи можливо переглянути часи роботи мобільних пунктів, те, щоб листоноші приходили додому? Я можу сказати однозначно, що ми ураховуємо всі побажання жителів. Ми якраз от перший місяць ми викатуємо, ну, в такому тестовому режимі, коли ми ще підстроюємо якісь, перестроюємо, да, маршрути, час, додаємо щось, коригуємо. Тому це можливо, і ми над цим працюємо. Також нам дуже важливо, щоб ми отримали зворотний зв'язок від жителів. Я можу сказати, от всі жителі, які зверталися до нас точечно, да, ми знаємо адресу і знаємо прізвище жителя, ми розбираємося, чому не получена там газета, да, або там ще щось, і кожному точечно, от, кажу правду, по 150 дзвінків за день, такі дні бувають. Тому ми дуже зацікавлені в тому, щоб люди сприйняли цю реформу і щоб люди були з нами і продовжували співробітничать. Тому все це буде і все наладиться. Ви тільки трішечки, ну, наберіться терпіння і трішечки нам теж допомагайте. Тому що коли, скажімо, ну, є деякі бивші там співробітники, які розкачують ситуацію, звісно, там їм це не дуже сподобається. Але я вас можу запевнити, кожному співробітнику було запропоновано залишитися в новому форматі, в новій моделі обслуговування. Кожний вчив таке запрошення. Тому це був їх вибір. Понімаєте? Оксана Николаевна, ми завжди готові допомогти. Якщо є якісь варіанти допомогти нам, редакторам, газетам, жителям, старостатам, то завжди на зв'язі. І в свою чергу я хочу сказати ще, що є підписка онлайн, і в цій ситуації реформи переходної, є у вас діти, внуки, ви можете попросити їх зайти на сайт Приазовського робочого PR.UA. У нас є онлайн-підписка. Ну, человек же где-то работает, да, он может на работе зайти, или с мобильного телефона можно зайти. Ну, ну, сын, внук, есть же. Оформить подписку онлайн, и газета будет приходить, печатная версия, как обычно. Ну, вот период этой реформы, когда у нас такая ситуация с налаживанием работы, предстоит пройти этот период. Ну, к сожалению, на подписную кампанию как раз выдался. Но чтобы как-то минимизировать этот удар, подписка онлайн – это вариант. Ірино, ваш коментар. Я також хочу додати, що селищна рада готова йти вам на зустріч. Ми виділяємо у кожному старостинському округу кімнату, де люди, ви можете надавати послуги людям. Ця кімната буде з опаленням за наш рахунок, ну, за гривну орендної плати, якщо на те пішло, щоб туди заходили ваші листоноші, які надають людям послуги. І саме виписували їм квитанції, це саме для людей похилого віку, розумієте? І приймали їхні платежі всі, ну, на це от таких селах великих, як Бойове, Малинівка, Новокраснівка, Республіка, це Темрюк, це Тополине, це великі села, там до тисячі і більше населення, розумієте? Там 2,5 години, це просто, ну, нереально обслужити населення.
тим паче, що приходять посилки на села. Ви зрозумієте, вони користуються Укрпоштою. Вони не йдуть на нову пошту, тому що в селах немає нової пошти. Вони саме користуються послугами Укрпошти. І ми готові надавати вам ці приміщення кожному. Я просто завіряю вас, що у нас дуже гарні старости. Вони завжди йдуть на зустріч людям. Вони вам завжди будуть допомагати. От представник наш. Так, Сергій Леонідович, він вам це підтвердить. Сергій Леонідовичем спілкуємося. Да. Дякую, ваш коментар. Будь ласка, ще Олена, коротенько. В мікрофон, будь ласка. Оксана Николаевна, я хочу спросити, коли перейшли на цю послугу в нашій громаді, в Нікольській, другі села, Зелений Яр, они перешли еще раньше, чем перешли Малиновка, Республика, Новокрасновка. Но там не налажена ситуация, там такие же проблемы. Сколько уже минуло часу? А мы... Это какой, скажите, пожалуйста, район? Никольский. Никольский район перешел одновременно весь. Нет. Так, ну, такого быть сказать? Не может. Перешли все одновременно. Просто по графику могли куда-то поехать 1 числа, а куда-то поехать 5 числа. Ну, я вам могу сказать однозначно, точка базирования Мариуполь, точка базирования Волноваха запущены у нас с 1-11 числа. Поэтому никто не выпал, вот правда. Это, для меня это удивительно, скажите населенный пункт, я просто проверю. Так, значит, я вам скажу, да, сразу. У нас работала уже мобильная раньше, работала мобильная почта, которая выезжала, обслуживала на население. Она обслуживала Новоромановку, это мой округ. Дальше она ехала в Федоровка, Зеленый Яр. И... Но ваш передвижной пункт, который был, но вы все равно содержали там на 0,25 ставки, содержали местного почтальона. И это уже приезжало, оказывало услуги, но почтальон был. Я не против реформы, мы не против, пожалуйста, пересмотрите свою логистику, пересмотрите свои маршруты, пожалуйста, мы просим вас, пересмотрите время. Вот, общайтесь с нами, с местными, мы всегда рады, я же говорю, мы вам ключи отдали, работайте в вашем отделении. Сергій, дякую за ваш коментар. З нами зараз знову на зв'язку знаходиться наш кореспондент Дмитро Гриценко і разом з жителями сіл Маріупольського району. Дмитре, хочемо дізнатися, ось після того, що почули гості на нашому другому майданчику стосовно того, що Укрпошта ладна співпрацювати з редакторами газет, з Нікольською селищною радою, з представниками, заради того, щоб покращити так цю надання послуг. Чи будуть мешканці сіл підписуватися на газети, чи пересмотрять вони свою думку? Дякую, студіо. Так, щодо зворотнього зв'язку стосовно газет та підписки, ми якраз маємо змогу поспілкуватися з людьми та дізнатися їх думку. Скажіть, будь ласка, що думаєте стосовно газет та підписки у наступний рік? Я конкретно сказати нічого не можу зараз ще. В общем, время є. Ми ще посмотрим, звісно. Очень сложно, ну как, веры нету, что все так красиво наладится, как говорит Оксана Николаевна. Я уверена, что не наладится. Пусть, мое предложение, пусть увеличат количество людей. Не два человека, а три. Один должен брать за квитанции, другой должен заниматься, я знаю, и третий почтальон или два почтальона. В нашем селе не справится один почтальон за 2,5 часа никогда. Увеличьте время, пожалуйста, работы почтальонов и посадите человека, который будет обязательно принимать у нас оплаты. Поэтому периодика нам очень нужна. Мы поколение, которое выросло на этих газетах, выросло. Мы покупали, помимо того, что мы выписывали в семье Приазовский рабочий за Люприазовья, мы еще всегда покупали публику или семью, здоровье. Нас эти газеты тоже интересовали. Кроссворды выписывали на целый год. Мы выросли с этим, мы живем этим. Поэтому, пожалуйста, конечно, лучший вариант, если бы вы вернули наше почтовое отделение. Но если
вы не можете этого сделать, увеличьте, пожалуйста, время работы этих передвижных почтовых отделений. Отличное предложение. Оставьте на 0,25 ставки тоже наших же почтальонов. Они вот сейчас они ходят и помогают, бескорыстно помогают. Сегодня наша Алла разносила почту, помогала девочкам, потому что они не могут справиться. Мы очень просим, обратите внимание на это. Ну а подпишемся или нет, мы посмотрим. Посмотрим. Точно не обещаю. Дякуємо вам. Що ви думаєте з приводу підписки? Я саме думаю, що як будуть носити почту, газети, якщо ми будемо получати їх предыдущие газеты через неделю, то зачем мне такая газета? Тобто наразі, якщо нічого не зміниться, ви відмовитеся від підписки? Да. Ну, я вже виписала, мені діватися нікуди. Ну, а насчет того, як будуть носити почту, газети, то теж предлагаю, щоб Тетяна осталась, наша почтальонша, осталась, не знаю, на скільки там процентів оплати труда. Ну, чтобы она носила тоже почту, помогала девчатам, потому что она знает людей, а эти девчонки сами не справятся. Они людей не знают. 5-6 улиц, как можно обойти за 2,5 часа? Это невозможно. Дякую. Что вы думаете стосовно цього приводу? Так, из этого разговора мы поняли, что Оксана Николаевна, это никто не собирается нам помочь, никто не собирается оставить нам почтальонов, они продвигают свою реформу, им это выгодно. А я считаю, что можно было бы направить какую-то лишнюю бригаду там, где действительно люди нуждаются, где горячие точки, где людям действительно к ним не подъехать. Вот там нужны, там нет магазинов, там продукты ждут, там ждут почту. А у нас это возможно, у нас есть магазины. Нам не так важно получить эти макароны, которые они возят, там туалетную бумагу. Да, это хорошая услуга, и мы на почте пользовались этими услугами, когда это. Но нам лучше почта. И то, что они там рассказывают красиво, как они близко к нам приблизились, нет, этого нет. Почтальон должен быть. Стосовно газет та підписки, якщо все ж таки будуть налагоджена логістика, якщо газети будуть доставлятися в срок, ви готові продовжити підписку? Так, звісно, звісно. Звісно, без газет, куди ми привикли к газетам. Нам цікаво, що відбувається в нашому районі, що наша громаді, змінення, да, які громаді, об'явлення якісь. Ми повинні на них вовремя відреагувати. А зачем нам нужна така газета, яка приходить уже об'явлення? Пройшло, а ми побачили це через неділю. Дякуємо вам. Студія, от люди, в принципі, готові продовжити підписку на різні видання, тільки за умови, якщо ці газети будуть доставлятися їм в потрібний срок. Дякуємо вам. Дякую, Дмитре. Незважаючи на те, що ми зараз обговорюємо саме негативний досвід роботи цієї реформи, втім, є і позитивний. У селах Донбасу на лінії зіткнення також працюють ці пересувні пункти Укрпошти. І на телеканалі «Дом» нещодавно вийшов сюжет, в якому люди були дуже задоволені роботою з цих мобільних бригад. Прошу вивести відео на екран. Особенно вот в таких вот зонах, которые боевые, скажем так, да, очень много почтовых переводов, то есть там и помощь оказывается, и все остальное. Это все мы выплачиваем, все это доставляется у нас в срок, и ну, люди нам благодарны. Здравствуйте, Алла Ивановна. Добрый день. Лекарство вам выписанное. Так, вот здесь вот, пожалуйста, мне ставим число. Окрім газет та пенсій, жителі можуть замовити собі доставку медикаментів та продуктів. Прошу показати фотографії. Такий поштомобіль приїжджає у село два рази на тиждень, і відгуки людей досить позитивні. Продовжуємо. Оксано,
До вас питання таке. Ви почули прохання від мешканців селищ, ви почули прохання від редакторів газет, від представників селищних рад. Що ладні змінювати? Які дії предприймете? Що буде? Як покращити ситуацію, яка склалася? Бо, врешті, дуже негативних ми чуємо багато відгуків. Ну, по-перше, можу сказати, що ми вже розмовляли по республіці з Сергієм Леонідовичем безпосередньо і декілька днів тому, і вже наші технологи, вони, скажімо, ну, розглядують так можливість, як перебудувати маршрути, ну, з вашими побажаннями. Я не можу сказати, що це трапиться ось там завтра і на 100%, але ми це обов'язково все одно, ну, розглянемо, наскільки це можливо, і дамо вам відповідь. Також однозначно ми розглядуємо питання по листоношам, які, ви, як кажете, закріплені за населеним пунктом. Є декілька населених пунктів, які ми також винесли на розгляд нашим структурним підрозділам, які відповідають за свою частину. І також ми цей перелік готуємо для того, щоб його знов-таки ж, ну, сформувати і додати там людей або час. Тож я можу сказати, що ми не байдужі до цих питань. Ми знаємо, що це є, і це такий момент врегулювання, да, між населеним пунктом, між жителями і між бригадою. Тому нам дуже важливо з вами контактувати близько, тісно і отримувати від вас зворотній зв'язок. Він для нас дуже важливий. Тому я дуже сподіваюся, що, ну, у грудні в нас буде вже поменше таких проблем. Якщо щось ви бачите не так, да, ну, десь якісь порушення йдуть або технології процесу, ви можете набирати мене. Ми тут же ж зв'язуємося з пересувним відділенням і з'ясовуємо, чому так або інакше поступає листонош або начальник відділення. Те, що ви кажете, як відповідає водитель, да, або листоноша, звісно, такого бути не повинно. Звісно, ми з цим боремося. І, звісно, повинні клієнти отримувати послуги по тим стандартам якості, да, як і інші клієнти в любому, скажімо, там, торговому якомусь центрі, да, або в любому сервісному центрі. Тому з цим теж працюємо. Коротенькі коментарі від наших гостей. Чи ладні ви співпрацювати в мікрофон? Ми розуміємо, що кожна реформа, вона повинна бути приближена до людей, да, і вона повинна бути більш, ну, комфортною. Да. Дуже шкода, що ця реформа прийшлася саме на пік підписної кампанії. Ну, я сподіваюся, що ви нас почули, ви нас зрозуміли. Я для себе винесла таке рішення. Я думаю, що ми дамо в газеті об'яву. Я не знаю, якщо ви дасте на це свою згоду, да. Я дам ваш номер телефону, щоб кожна людина зверталася саме до вас, кожен житель. В газеті. Да. Этого делать не надо. Тогда... Ми общаємося со старостами, я извиняюсь, я скажу почему. У нас є контакт-центр. То есть есть специальное ответственное за это подразделение, которое, то есть, могут обращаться к контакт-центрам, к сотрудникам. Мы работаем непосредственно со старостами, да? И вот именно в этом населенном пункте, если вот конкретно какие-то, скажем, точечные вопросы, да, ну, давать в газету мы не имеем этого права делать, потому значит, что у нас есть определенный регламент. Старосты, да. А староста связывается или мы непосредственно с вами? Да. Я думаю, мы еще телефоны контакт-центров дадим, мы тоже сделаем публикацию при Азовском рабочем, расскажем о ситуации. И учитывая, что у нас сложился диалог, я думаю, мы что-то успеем наладить, и наши читатели поддержат нас подпиской. Поэтому можно давайте разместить совместно в газету акцию, которая проходит сейчас, я думаю, вы о ней тоже знаете, да, по передплате, люблю передплату, акційна, и розыгрыш за цю акцию. Пральна машинка Samsung. Тому теж можна її розмістити. Ну, коментарі людей на цю вашу акцію, ну, от зараз дуже негативні.
дуже негативні. Ну, а я ще раз хочу підтвердити, що ми йдемо на зустріч кожному, хто надає якісні послуги нашому населенню. Тому надіємось, дуже надіємось, що ви нас почули. Дякую, дякую нашим гостям за те, що прийшли до нас в студію. Дякую, що все ж таки ми дійшли того діалогу, який ми передбачали, створюючи цей ефір. І дякую нашим телеглядачам за увагу. Наступний ефір вже побачите наступного четверга. Бережіть себе і на все добре.